Вот. Только, наверное, без парашюта. Без парашюта когда-то у меня была такая тема. Я смотрел каскадерские трюки. На самом деле, что как делают каскадеры в Америке. Останавливаю камеру. Короче, у них есть трюк очень опасный. Прыгать. Ты меня снимаешь? Да. Чё? А чё, нельзя? Мы снимаем формула крови. Да, отлично. Ні, не роби цього. Саме-саме. Саме-саме. Готово? Камера? Мотор? Ні! Так! Так! Я сказала так, стоп. Це не так. Ще раз, давай ще раз. Камера? Мотор? Ні! Так! Повір, тільки так і треба жити. Ну чого ти стоїш? Ну ж ходи, візьми подушку. Старе ти дрочило. Тобі легше вмирати на ліжку лікарняному. Будь ласка, це твоє право. Але ж хіба ти не бачиш цього життя? Ну ж повір мені, візьми подушку, давай попробуємо разом. Це насолода, це кайф. Зрозумій мене, повір мені. Угу. Так що ми йдемо? Так, так. Так, все говорила. Ти 16 на 9 хоч знімаєш? Ну так. Да. Молодець. Все, знімай. Так давайте все. Ще раз. Нормально. Угу. Камера? Мотор? Нет! Так, вони довели, що вони мужні вояки. Так, тепер наша черга. Бери подушку. Ні, я не візьму. Блін, ну, думаю, получалось. Давай, імпровізація. Вали не по тексту, забудь текст вообще. От, ну ти ж розумієш ситуацію, яка у них произошла. Ти ж дівчина, ну Віка, вона уговаривала його. Ну, то есть, от, ти должна уговорити чоловіка пойти з ним на родині мать, на руку. Представляєш, я би зробив, якщо чесно, сім'я був би на родині мать. Ти ще представляєш ту висоту? Ну, просто як я собі представила, вона. Она сумасшедшая, она самоуверенная, она, да, это, да, да, она обезбашенная. Ну как, она... У тебя кажется... даже огонь горит. Ты так сейчас развернулась и такая, так, ты хотела меня уговорить, я тебе не поверил. Ты должна, да. У тебя даже огонь горит. Ты ж, ну, вы перевозбудились, пока поднялись, ну, вообще на родину мать наверх, понимаешь? То есть ты должна, у тебя даже огонь, ты должна, ну, вот это вот так, с эмоциями так, вот этим, кадр. То есть так, смотришь сюда, так. Ты чуть ниже смотрела, сюда смотришь. А, я видел по глазам, что мы на крупном плане тебя держим, поэтому все видно. Готово? Сейчас. Все. Не, ну, все так держим. Да, готово? Камера? Мотор? Нет! Так, вони довели, що вони мужні вояки. Так, давай, давай, бери подушку. Я не пойду з тобою нікуди. Ти що, сумасшедша? Стоп. Да що? Давай, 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 разогрейся. Ну понятно, что ты же понимаешь. Ну вот уже лучше. На самом деле, видишь, ты вначале просто с холоду пришла. Тебе сегодня обещали минус 7. Слава богу, хоть тепло. Я так не люблю холод. Так, сейчас, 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 сейчас. Готово? Угу. Запись. Все? Запись. Камера? Мотор? Нет! Так, так, вони довели, що вони мужні вояки. Ну давай, давай, бери подушку. Ну що? Та тільки так і треба жити. Ну ти, старий госпітальник. Ну давай. Ти що, злякався малої дівки? Та ти все одно помреш. Ти! Ну давай, ну помри, як чоловік. Та ти все одно життя своє просрав. Давай! І все. Хорошо. Камера? Мотор? Ні! Так! Тільки так і треба жити, старе дрочило! Ти вже життя своє просрав! Що там ще? Я не знаю слів! Ще раз. Давай. І тільки старе дрочило запам'ятала. Готово? Вообще я возьму. Вообще я возьму. Такі два плана. Готово? Только смотришь на оператора. А куда смотреть? На оператора смотришь, ты с ним называешь. Не на меня, забудь. Про меня. Я просто. Окей. Да, хорошо. Готов? Камера. Тихо. Ну они упали, подожди. Я себя просто. Да, камера. Это... Мотор. Нет! Так! Тільки так и треба жити! Старе дрочило, ты вже життя своє просрав!
Ну, і все. А далі? А що далі? Ти ж должна його сказати, пішли, тепер твоя наша черга. Тепер наша черга? Да. Тепер наша черга? Да. Давай, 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 пішли, давай скоріше. Ні-ні, я з тобою не пойду. Давай, давай, ти що, давай скоріше, ми ж свій шанс втрачаємо, ти вже своїм вже затратив, давай. Боже, у мене дві точки. Дві точки. Я маю на увазі на Максима, на Вітання дивлюсь. Все, виключай. Мотор? Ні. Так, вони вже довели, що вони справжні воїни, а тепер наша черга. Ну, давай, скоріше. Я боюсь. Та що тобі втрачати? Я боюсь. Ти вже... Ти посмотри, яка висота. Та ти все одно помреш. Що ти взагалі робив за своє життя? Ну, спробуй. Да? Так, а, ну... Так, а що нам робити треба? То давай, стрибай. Якщо ти... Якщо я не боюся, стрибай. Ти що, дура? У мене ж парашута нет. Так, це неважливо. Потрібно зробити... Потрібно засвітитись хоча б раз в своєму житті. Да? Так. Так, ні, стоп. Последний момент, к которому ты идешь. Ты должна. Ты что, сдрейфил, как там она говорит, да, там да, какие-то да. слова. Ты должна да. это все успеть сказать. Пленки мало, либо чего. Вот ты должна успеть сказать это в промежуток времени. А он смотрит на тебя как режиссер здесь. Он тебе просто подает реплику. Он сейчас с тобой не работает в тандеме. Ну, актер, и не жди да, его, да, не жди. Да. Тра-та-та-та-та-та. Камера. Мотор. Нет! Ні, ми повинні це зробити. Вони це зробили. Невже ти не зможеш? Подивись. Ти що, злякався малої дівки? Ну зроби це, бери подушку. Ну дивись, дивись, ну ще трохи. Ні, дивись, ну, який це кайф. Це нельзя можна, так тільки жить. Так і треба нельзя. Жити. Невже ти не розумієш? Ну, ви тоді життя буде яскраве. Ти завтра вмив, врешті, ти не знаєш, що буде з тобою. Ти не знаєш, що життя, яке воно є. Подивись на мене, подивись на моїх подруг, ми нічого не боїмося. Ти ж не мала дівка. Ти мужик, ти воїн. Ти повинен це зробити. Ну подивись, як це кійці кайф. Це адреналін. Ти зможеш це зробити. Ти колись пристрибав з парашутом? Ні? А ось спробуй, ти запам'ятаєш це. Тоді на тому світі ти будеш знати, що пам'ятати. Ну зроби це, ну будь ласка, ти ж мужик, зроби це. Хорошо, пошли. Отлично, хорошо. Ти не випадала, а ти йдеш. Да я вот сейчас него прыгну, ти останешся здесь в обсиканих штанах, і так вот і здохнеш здесь. Нет. А я, да ну що ти, ну що, ну проси, вот, проси, проси, проси. Ну вот, вот, ну вот я сейчас прыгну, а ты тут так и сгниёшь, понимаешь? Ну вот этот оборот, он как получается да. в камере? Да, в да. Хорошо, сейчас. Отлично, да, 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 такая но... подача, да, то есть вперед, назад, ну, пару шажочков вперед, может назад, такая, вперед, знаешь, да. вибрато такое, да, вот, да, вот, да, то да. есть камера, да. мы не готово? В театре, что вот так ну, вот делать, понятно. А вот, все, я знаю, руки всегда проблема, ручки не надо, ручки да. сразу, да, готово? Да. Камера, мотор, нет! Так, ну ты зможешь это, подивись, вони зробили, и мы зараз с тобой прыгнем, мы теж зможемо, ну! Ну ти ж мужик, зроби це, будь ласка. Ну дивись, я зараз підійду, я стрибну, а ти не зможеш? Ти що, застяв? Та який же ти чоловік після цього? Ну давай, давай, ну тобі буде ще пам'ятати. Зроби це для себе. Я боюсь. Зроби це, ти потім будеш не боятись, ти будеш, це буде кайф, ти будеш летіти. Ну давай, ну бери цю подушку, ну бери вже. Ну зроби це для себе, зроби так, щоб пам'ятати потім щось. Ну давай, я тебе чекаю. Отлично, стоп. Все. Камера? Мотор? Нет! Так, дивись, вони ж вже стрибнули. Давай ми це зробимо. Я тебе дуже прошу. Давай стрибнемо разом. М? Пішли? Нет, я боюсь. Зачем? Ви сумасшедші. Що ви робите взагалі? Ти засав? Да. Я тебе дуже прошу. Давай же, це ж да. кайф. Ну подивись, вони справжні вояки. Ну невже ми не можемо цього зробити? Ні, ми це зможемо. Ти це зможеш, а я не зможу. Хто тобі таке сказав? Я тобі кажу. Я вже на українській мові розмовляю. Тут, ти його тобто ти мені не віриш? Ні. І ти боягуз? Я б, да. Давай зараз разом. Стрибнем. Стоп, стоп, стоп. Угу. Діалог почався. Угу. Значить... Камера? Мотор? Ні! Так, дивись, вони вже стрибнули. Вони справжні вояки. Пішли зі мною. Давай, ми теж зробимо це. Ну, бери подушку, пішли. Ага. Ну, давай. Ти що, засав? Да. Ха! Ти подивись на себе, ти ж не мужик. Хіба ти справжній? Ви сумасшедші. Давай, давай мені свою руку і підем. Я нікуди не пойду. Давай! Вниз, отпустіть мене. Та подивись на себе, на тебе ж соромно дивитись. Дай мені руку, давай мені руку, я тобі сказала.
ключи, пішли! Щоб їхати. Мені не хотіло. Українська мова. Бері, іди сюди. Вон, улетіло два, вообще, в пропасть. Ні, да-да, іди сюди. Сюди іди, я тебе говорю, бери подушку. Да, ти що, опісався? Да ти що, смієшся? Понимаєш, в такому духі? Давай, ти ж такий активний. Убіждаєш. Ти так мене не убедиш. Запрыгай, ну прыгай, ну прыгай, ну я вот так. Хто ти? Включись. Ну що, готова? Да. Камера? Мотор? Нет! Опа, стоять! Что это такое было? Фальш старт! Стоять! Еще не успели этот, еще камера не включилась. Готово? Да. Камера? Мотор? Нет! Так, вони вже призмали. Вони довели, що вони герої. Тепер наша черга. Ну давай, бери подушку, стрибаємо. Нет. Ти все одно помираєш, давай. Я не пойду. Хоч помри, як чоловік, якщо вже все своє життя просрав. Ну і що? Теперь. А ты сейчас просрешь прямо тут все. Давай, бери подушку, давай мне руку. Я не стою, никуда не пойду. Давай стрибати. Ты сумасшедшая. Все, приехали. Хорошо, но все равно видишь, что у тебя нет активности. Готово? Камера, мотор. Нет! Так, вони довели, що вони мужні. Так, бери подушку, швидко, пригаємо. Я не буду пригати, ти що? Ви сумасшедші. Це життя, ти як не розумієш? Бери подушку, швидко зі мною, пішли. Я нікуди з тобою не пойду. Отдай, візьми мене обратно, де я взагалі був. Ти не розумієш, це сенс життя. Швидко бери подушку, ми повинні стрибнути. Чого ти кричиш? Чого ти на мене кричиш? Знаєш, такий перейшов, знаєш, на агресію. Я на вас закрив. Я на себе зброю. Понимаешь, он же там кричит, с ней дерется потом. Да, да, да. Да. Не, ну это хорошо, что кричит, оно перекрикивает кондиционер. Мотор. Начали. Нет! Так! Вони дивились, що вони справжні вояки. Тепер наша з тобою черга. Ні, ти що, сумасшедша? Ну, бери подушку. Ні, я не хочу нічого. Іди сюди, дай мені руку. Так, це ти йди сюди. Я чекаю. Ну. Ти що, сумасшедша, іди сюди. Ні. Це ти йди сюди. Да я умираю, я, мені не треба це нічого. Та ти що? Тільки так і треба жити. Так, так, я не хочу. Ти палатний смертнику. Да. Ти вмреш, нічого не спробувавши. Ух ти, ні, не хочу, не хочу. Та ти просрав же своє життя, хоч спробуй зараз. Ну і що ж ти помреш? Так помри, як чоловік хоча б. Стоп. Камера? Мотор? Ні! Так, так, вони довели, що вони справжні вояки, тепер наша черга. На, бери подушку, ну, підемо, ну, будь ласка. Ні, я з тобою нікуди не пойду, ви сумасшедші. Ні, ну, це справжнє життя, розумієш, це справжнє життя, так і треба жити, ти вже просрав все своє життя, так хоч помри гідно. Ну, будь ласка, ну, давай руку, ну, йдемо. Я боюсь, ні, ну, не бійся, ну, невже ти злякався малої дівки? Да, ну, ні, ну, дивись, тебе... Тобі залишилося жити один день, два дні, ну може три дні, ну це максимум, а потім все. А ти навіть не спробував жити, ну підемо, ну давай руку, ну будь ласка. Пошли, ладно. Давай. Давай. Хорош, слушай. Мотор. Ні. Так, так, розумієш, вони довели, що вони справжні вояки, тепер наша черга. Ще раз попробуємо. Давай. Камера, мотор. Ні. Так. Так, розумієш, вони довели, що вони справжні вояки, тепер наша черга. На, бери подушку, ну ходімо, ну, боюсь, ну будь ласка. Ну не бійся, ну я чого тут боятися, живемо один раз. Да, я боюсь, тому ні. Що ти вже, яка висота. Тобі що, нема чого що? Втрачати. Бери мене обратно, де ти мене взяла, зачем да. Ти? Я мала, я не боюся, бери подушку. Ну ти ж чоловік, ти вже просрав все своє життя, підемо, ну будь ласка. Ну я тебе прошу, ну будь ласка, я прошу тебе, я тебе вмоляю, це дуже треба. Ага. Ну підемо. А тут уже хуже. Хорошо. Ну ладно, стоп. Хорошо. Час, минуту. Камера? Мотор? Нет! Так! Вони були мужні! Стоять, тихо, я понял. Не кричи так только, хорошо? Не кричи, ага. Тише. Скажи так, но чуть-чуть тише, хорошо? Угу. Все, отлично, хорошо, готово. Камера? Мотор?
Нет. Так, вони були мужні. Вони доказали, що вони вояки. Тепер наша черга. Я ходім. З тобою нікуди не пойду, ви сумасшедші. Що ви взагалі робите? Зачем? Ходімо. Я боюсь тебе вже, ходімо. Ти хочеш бути справжнім чоловіком? Ти ж скоро помреш, ходімо, бери подушку. Давай, я тебе чекаю. Тихо, ти чого кричите? Я же не кричу. Ну? Я не пойду нікуди. Пішли. Ти все одно завтра, сьогодні, ти вмреш. А якщо я виживу? Вдруг так получится. Лови останні хвилини. Да? А если... Ти чуєш мене? Іди сюди. Веди мене обратно, де ти мене взяла. Зачем я взагалі з тобою їздив всю ніч? Відчуй свободу. Угу. Відчуй свободу цих вчинків. Угу. Ні, я не пойду. Ти мене слушаєш? Ходімо. Я тобі сказала, іди сюди. Хорошо, стоп. Стоп. Теперь сейчас возьмем первый. Камера? Мотор? Нет! Так. Вони доказали, що вони вояки. Вони справжні воїни, вони герої. Тепер наша черга, ходім. Ні, я боюсь, ви сумасшедші, що ви взагалі робите? Ходімо! Це круто! Не пойду. Давай, бери подушку. Я не хочу нікуди. Я чекаю тебе, давай. Я з тобою нікуди не пойду. Та ходімо, ти не розумієш. Своїми іграми. Ну відчуй же ти щастя, ну йди сюди, ти не знаєш, яке це щастя, яка це свобода, давай. Ну ладно, пошли. Стоп, ну неплохо, хорошо. Ні! Так, ти повинен це зробити, швидше бери подушку, давай битися. Чого, злякався? Да. Малої дівки. Я злякався. Ти смішний. Бери подушку, ходімо. Так нельзя так жити, слышиш? Так не можна. Не можна так жити, розумієш? Швидше бери подушку, ходімо битися. Я... Теж мені злякався. Старий мужик красиво. Старий. Я не старий, я тільки жити починаю. Я тебе не розумію. Ти наполовину вже мертвий. А ти чого злякався? Зачем? Ви сумасшедші. Ти сумасшедші, взагалі. Ти такою витворяла всю ночь, взагалі. Ти не розумієш, що ти робиш. Ходімо, ти злякався? Злякався? Я пойду зараз вниз, дай мені, відкрой мені опять ці двері. Куди ми, як ми сюди попали? Хочу домой. Ні, ти нікуди не підеш. І я так хочу. Все. Зрозумів? Стоп. Ні! Так, ти повинен це зробити. Ну що ти? Вони були мужніми вояками. Ти що, злякався? Ну ходімо, ходімо, бери подушку, ходімо. Ні, я не пойду, не пойду. Не пойду нікуди. Чому? Чому? Ходімо, це так весело, мені це подобається, ходімо. Я хочу жити. Ти злякався? Ти злякався малої дівки? Та так ти що? Так нельзя. Ти в госпіталі смертнику, тобі тільки лежати і все, більше нічого. Ходімо, бери подушку швидше. Я тебе чекаю, ну ж бо. Ну, що ти стоїш? Ходімо! Ну, ходімо. Тобі це не подобається? Чому? Чому? Ну, ходімо. Да, ходімо. Ходімо! Хорошо. Все, хорошо. Добре. Так давай сразу переключайся на українську, щоб тобі було легше в кадрі. Ейфорія. Потому что кайфануть... У тебя кайф уже, вот когда... Прыгнули твои подружки, у тебя уже вот это вот все, оно из тебя выпирает. То есть, когда ты знаешь, что тебе надо прыгнуть с парашюта, ты уже будешь ехать на этот прыжок, тебя уже будет типать изнутри, понимаешь? Ты еще его не прыгнула, но тебя уже вот. Сначала с цинизмом, но потом с добротой, чтобы ты не была злой в кадре. Что по-доброму, что, мол, надо попробовать так жить. Ведь, может, у тебя сейчас жизнь обратно. Начали. Ні! Так! Вони довели, що вони справжні вояки, тепер наша черга. Ні. Бери подушку, іди сюди. Я не можу. Ні. Це сумасшествие. Іди сюди. Ні. Дай руку. Ні, це ти дай руку, іди сюди. Так нельзя. Тільки так і треба жити. Нельзя, слышиш? Ні. Я благаю тебе, іди сюди. Да я сейчас здохну. Ні. Ти прожив життя. Як ти прожив життя? Помри хоч, як справжній чоловік. Тобі нічого втрачати. Йди сюди. Стоп.
Потом нет, потому что они появляются. Да, это да, понимаешь? Все, вот, и начинаешь работать на камеру, мы тебя берем в крупный план. Даже ближе, дальше можно брать, не бойся. Он в качестве бреда, но не привязан, не выключайся из этого состояния. Не ж... Я могу не делать паузы между... Не делай, не делай, да, но не жёвывай. А микрофон у неё где? В динамике, говори. А, так волоса мне закрыла. Она же головой все время... В динамике волосами. Темп не теряй. Вот посредине, никогда не мешай под волосы, вот сюда ведь, вот посредине. Раз, ну, потому что волосы будут по микрофону бить. Не теряешь темп того, как ты ему, как ты пытаешься донести. Да нет, ну ты послушай, ну это ж кайф, ну попробуй, ну-ну-ну, нарастай. Потому что потом раз за руку и все, и полетели. Ну это полетели уже. Смердящий, как я старая, как старый? Или... Старый пердыло, блядь. Дрочило. Старый дрочило, тебе все равно мы рады. Старый дрочило. Мне оно не нравится. Оно все его повторяет. Ну как бы по тексту, не русский. Ну, чтоб руки тебе не мешали донести то, а то ты, если начнешь крыльями хлопать, ты сразу начинаешь теряться, понимаешь? Так, камера. В тексте. Мотор. Нет! Так, вони змогли це зробити, тепер наша черга. Давай пригнемо, давай відчуємо цей адреналін. Беру подушку. Це сумасшедше, я нікуди не буду нічого робити. Вообще, верни мене назад, тобі все одно помирати, сволота, ти що, боїшся? Я нікуди не вмираю. Злякався малої дівки? Нічого я тебе не боюсь. Ні, вообще. Так давай, давай відчуємо цей адреналін. Дві сумасшедші подружки пригнали, вже там два трупа. Але вони змогли це, ми маємо два бути мужніми. Два трупа там внизу, ти що, я навіть боюсь вниз йти, вообще, тому що це все, я попався. Та ти боягуз. Давай мені руку, давай відчуємо цей адреналін. Ми зможемо. Давай подушку бери, йди до мене. Угу. Ну, я чекаю тебе. Хорошо. Все, там внизу. Віталік, ну сделай ще раз там. Вот, ну, посади, покажи мені, як ти поставив стулі. Ще раз два стула поставь. Мікрофон включен вообще сзади. Да, включен. Анну, как тебя зовут? Записал без звука. Сколько тебе лет? Мне 21. За всеми следить. Сколько лет? 21. Где живешь? Сложно все помнить в голове. На Лукьяновке. Учишься? Да, я учусь на 5-м курсе в Шевченко в Институте журналистики. Молодец. Хорошо. Все, смотри, начинаем же, как ты понял, да? С полуобратика, вот так вот. Потом после слова нет, разбираешься и дальше по тексту начинаешь. Руками можно жестикулировать? Желательно, если только головой не видим, потому что будет крупный план. Стань ко мне лицом сейчас. Готово? Ты знаешь, что делать надо? Не, ну ты не бойся, знаешь, только не улыбаться, знаешь, это же серьезное кино, то есть должно быть такие, ну у тебя же огонь такой в глаза горит, это же на родине мать, и наверху, Анна, то есть смотришь бывает. Смотришь потом сюда, вот, на поносу. Готово? Разворачиваться. Да, с разворота, да, повернись тогда, вот так вот. Так, тишина, камера, мотор. Нет! Да, они смогли это сделать. Вовочка, я на русском. Перепугу, да, ну тоже ничего. А потом перешла на украинскую мову, быстрее. Камера, мотор. Нет! Так, вони довели, що вони мужні вояки. А тепер ти, іди сюди і доведи, що ти теж також мужній. Ну, бери подушку. Я нікуди не пойду з тобою. Ти що, злякався малої дівки? Іди сюди. Я злякався, я обіцявся. Ну яка тобі різниця? Ти все одно помираєш, ти чуєш ти? Ти все одно помираєш, ну що тобі втрачати? Ну давай ти хоч помреш, як справжній чоловік. Ну ти все своє життя просрав все одно, ну йди сюди. Я так просрав, я знаю, ну що ж мені робити? Та не бійся, ну давай ризикнемо, давай. А ти не уговариваєш мене, виходить, стоп. Она тебя, ты сейчас расслабляешь? Да, вот, плечи, должна... плечи. Угу. Давай рызыкнем. Да, да, вначале хорошо, да, начали, да. Давай, да, я тебе сиськи покажу, если пройду. Так, готово? Смотри, меня нету там вообще уже все. Теперь, ну, я буду тоже отсюда. Давай, меня теперь уговаривай. Камера, мотор. Нет! Так, вони довели, що вони мужні вояки. А тепер ти йди сюди, бери подушку, ну. Я нікуди з тобою не пойду. Ну чому ти? Обратно, я завжди. А чого ти, стой, отвлеклась. Що? Отвлеклась. Що ти на мене смотришь? Не знаю, отвлеклась. Там все время там. Тебе пока мій стоп не сказали, ти не можна нікуди отвлекатися. Готово, камера, мотор. Нет! Так, вони довели, що вони мужні вояки. А тепер ти йди сюди,
Візьми подушки і доведи, що ти теж мужній. Та ну тебе, я не хочу. Дай мені руку, я хочу уйти, дай мені руку. Іди сюди, ти що злякався молодівки, ти йди сюди. Та я вже насрав тут. Ну тобі що? Що тобі втрачати? Ти все одно помираєш, розумієш? Госпітальний смертнику. Ти все одно помираєш. Ой-ой-ой. Давай ти хоч помреш, як справжній чоловік. Іди сюди, бери подушку. Ти сама сошла, мені не хочу. Іди сюди, я тобі кажу, ну що тобі втрачати? Ти все одно помреш там в лікарні, як останній. Хорошо, ну ладно, все. Ну ладно. Я, дядь Тюль, я вас немножечко так подзасниму, хорошо? Хорошо. Лучшие, выигрышные какие-то позы. Природные данные, то, чем родители тебя наградили. Покажи про себя все само. Ты рядом где-то будешь ориентировать взгляд. И будешь создавать настроение. То есть так, как мы договорились, это и весело, и грустно, и больно, и еще жестко как-то, и, может быть, крикнешь там пару раз. Хорошо? Договорились. Вот показано. Сейчас рост. Рост полностью. Полностью рост снимаем. Значит, вот какие-то модельные, хочешь, то ходим, походи, хочешь, хорошо. Удораженная вот, переместиться из белой мебели. Начну вот здесь на ступеньке работать. Готовы? Ближе стали, потому что круг ваш, ближе, я со ближе, зажму ближе, вас. Все. Чтобы вы отсюда не выходить. Все. Сюда не выходить. А, о, ой, хорошо. Это совсем мало места для маневра. Так, готовы? Посмотрите. Стоп, секундочку. 18 лет есть? 17. Это сильно тогда уже. Вы готовы? Так, я что это такое? А 17? Да, давай я дальше отойду. Готовы? Камера! Ой! Мотор! Ні! Так, вони доказали нам, що вони справжні вояки. Давай, пригай! Я сказала, пригай! Бери подушку і пригай! Сумасшествие, дай руку, пошли отсюда. Пошли, пошли, я тебя умоляю, пошли отсюда. Ти що, злякався, старий дручило? Бігом пригай! Взяв подушку, взяв подушку і пригай. Ти вже просрав все своє життя. Так нельзя жить. Бігом, бігом пригай, я сказала. Бігом пригай! Давай! Давай! Мотор! Нет! Так, вони довели, що ви не справжні вояки. Тепер наша черга. Бери подушку. Це сумасшествие. Бери подушку. Дай руку, дай пошли. Ти що, це ж справжнє життя. Це правильно. Яке життя, ти так нельзя. Так нельзя. Ідем, бери. Так нельзя, ти розумієш? Тільки так і потрібно жити. Тільки так, тільки це справжнє життя, розумієш? Тільки так, ти вже прожив, хоч помри гідно. Ну ти ж чоловік, ну бери, бери, йдем. Точно. Точно. Ідем. Ты сама этого просила. Отлично, еще раз. Вот, это уже мне нравится. С одного раза. Давайте еще раз. Все равно там два контрольных будет сейчас. Готовы? Да. Камера. Мотор! Нет! Так! Так! Бачиш, вони довели, що вони справжні вояки. Тепер наша черга. Ти що, не розумієш, що ви тут сумасшисті? Бери подушку! Ти розумієш, бери руку, пошли. Бери подушку! Пошли отсюда, йдемо, пошли. Йдемо! Да. Ну ти ж чоловік! Давай! Давай! Так, давай, підемо! Тільки це, так, тільки це справжнє життя! Жить. Тільки Какое так потрібно життя? Жити! Тільки так! Так нельзя жити! Тільки це справжнє життя, розумієш? Ну ти ж чоловік! Ти вже просрав все своє життя, хоч помри гідно! Давай! Ідем! Ідем! Пішли. Ні! Так, ти бачиш, вони довели, що вони справжні вояки. Тепер наша черга. Давай, бери подушку, йдемо! Йдемо! Давай! Ну чого ти стоїш? Давай! Ти ж чоловік, ну невже ти боїшся? Ну давай! Ну йдемо! Так не можна. Тільки так і потрібно, ти розумієш? Це справжнє життя, в цьому кайф. Ну йдемо! Ну давай, ну ти зрозумієш! Ну спробуй! Давай руку, йдемо! Ну давай, ну швидше! Да. Отлично. Рост. Ну, а розміри понятно. Рост ще там. Ні, от эти сантиметрами. Петро XS. Сверх смайл.
42-44. Изменчивые. Надо вообще распечатать такие эти самые пустографки, только они собаки никогда не пишут. Отметьте, да, они. Плешивый нету. Плешивый. О, Господи, еще и украинский язык. А что это? Нет, с этим проблемы. Какие же проблемы? Я россиянка. Ну и что? Я как бы украинский плохо, из Москвы. Города? Да. Ну, есть такой город. Да, есть. Да, да. Хороший город. О, смотря с кем водку пить. А звук проверим сейчас, давайте еще. Раз, раз, я слышу. Раз, я слышу, раз. Я говорю, я тише говорю. Раз, раз. И у. Готов. Я готов. Мотор! Ні! Так! Вони довели, що вони справжні вояки! Бери подушку! Це сумасшедший! Бери подушку! Давай! Так нельзя жити, ти пойми, так нельзя жити! Так можна, саме так можна жити! Зрозумійте, ти все одно помреш! Давай! Ти що? Ти що, злякався малої дівчини? Злякався. Злякався? Я не хочу. Я сказала, пішли. Пішли. Пішли! Пішли. Еще раз. О, Господи. Это что, нормальная такая сербо-хорватская речь такая. Готовы? Камера. Мотор. Нет! Так! Вони довели. Це сумасшествие. Вони довели, що вони справжні вояки. Давай. Давай. Боже, так нельзя жити. Давай наша черга. Це не горити, я боюсь. Давай, я сказала. Так нельзя жити. Ти зрозумієш. Боже, це і є життя. Саме так і потрібно жити. Ти все одно помреш! Пішли! Господи, ну пішли вже! Ти що, мене злякався? Ти що, мене злякався? Пішли. Пішли саме це і життя! Все надо, я серйозна тема. А білети купи. Да. А не понял? Это же прыжки. А билеты купил? Да. Билеты купил. Не купил. Билеты на прыжки, блин. Да, с парашютом? Да, на разовые. С подушкой. Камера. Мотор. Нет! Так! Так! Вони довели, що вони справжні вояки! Я все розумію, розумію, ну це ж життя! Так, ну ходімо! Ні, ходімо! Ну ти все одно смертний, тобі нема чого втрачати! Так можна жити, так треба жити! Тому що! Бери, давай, ходімо, ходімо! Ну тобі все одно нема чого втрачати! Ходімо, ну будь ласка! Ну, ну давай! А пішли! Ні! Так, так, ну давай же, вони довели, що вони справжні вояки. А ти чого? Ну же, давай, тобі все одно нема чого втрачати. Є. Давай, ну будь ласка, ну бери подушку, давай. Ну, да. Готовы? Орем, много орем. Камера. Орем. Мотор. Нет! Так. Так, вони довели, що вони справжні вояки. Тримай подушку. Ти пойми, пішли. Це сумасшествие. Так нельзя жити. Ні. Так нельзя жити. Так треба жити. Ти нічого не розумієш. Так, я розумію все. Я не хочу. Ти так. Нічого не розумієш. Пішли. Треба. Жизнь. Пішли. Та що? Куди тобі пішли? Тобі нема чого там втрачати. Же... Ти все одно помреш. Ти розумієш? Ну, ти сама цього хотіла. Хорошо. Ще раз. Не больно? Ні. Я готов. Камера. Мотор. Нет! Так! Так, вони довели, що вони справжні вояки. Тримай подушку. Пішли, пішли! Давай! Сумасшествие, так нельзя жити. Это не сумасшествие, это пішли! Нельзя так жити! Треба так жити! Ну чого тобі? Тримай, чого тобі втрачати? Тобі нема чого втрачати! Твоє життя, ти все одно помреш. Навіщо? Ти все одно помреш. Так чи інакше? Ну, ти сама цього хотіла. Пішли. Угу. Все, супер. Так, пор. Ні! Так! Вони довели, що вони справжні вояки. Ну, чого ти чекаєш? Пішли! Тримай подушку. Пішли, пішли стрибати, пішли! Нікуди з тобою не пойду. Тобі все одно нема чого втрачати. Ну, ти нічого не розумієш. Пішли, давай, давай! Ні, жена, діти, я нікуди не хочу. Ні, яка дружина? Пішли! Кричать, що... Максим Викторович, есть, да? Есть? Да.
Между прошлым и будущим. Оператор убежал? Я просто как-то не придумала, что мы это все делали. Со второй камеры, у меня вторая есть. Вот здесь, секунду. Я понял. Давай я там оставил. Нормально вот. Вот этот не табак, да? Рабочий момент. Да. Ну, я ни разу не снималась, конечно, мне страшно, стрёмно, и вообще никто это хочет. Ну, да, так я что-то не сходила. Нет, вот туалет. Да не поможет. Вот, а мне поможет. Да, кстати, да. Оно, такое, оно помогает. Оно действует. Короче, я слова забыла. Будем его перевизировать. А, о чем речь-то? Нет, потом я чего-то говорю. Потом, там, да, а потом подушку еще нужно. Давай подушку взять. Я говорю, так нельзя жить. И вот на жизнь ты рассказываешь мне, что это и есть настоящая жизнь, и да. Мы там... и в камеру не смотреть. Козел, да, ну, естественно. В камеру не смотреть, можно ее лучше поставить, потому что я могу как-то ее уронить случайно. Ну, ладно, нагнуться тогда. Что? Вышло, упало в жизнь-то. Раз, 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 раз. Давай, давай. Попробовать? Давай. Сейчас, да? Давай. Нет, нет. Так. Так! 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 Стрымай! Пока! Мы репетируем! Тихо, так. Да, просто слово пройдемся. Да. Сюда. Так, вони дивилися. Так, вони дивилися, що вони справжні вояки. Це сумасшествие, так нельзя. Тепер наша Нет, черга. Подожди. Тепер наша черга. Еще. Бери подушку. Не, так. не, это Нет? сумасшествие. Дай руку, пошли отсюда. Пойдем отсюда, так нельзя жить. Нет. Так нельзя жить. Так нельзя жить. Ні. Так жити. І тільки так жити. Ти не розумієш. Ти просто цього не розумієш. Життя. Ти все одно помираєш. Все одно помираєш, чого тобі втрачати. Давай, спробуємо. Пішли зі мною. Пішли. Допоможи. Допоможи. Ай, курить. Бросил. Давай, так, давай еще пройдемся. Значит, нет. Ти що-то говориш там насчет. Так, вони довели, що вони справжні чоловіки. Давай, пішли зі мною. Тепер наша черга. Пішли, пішли. Ні. Дай мені руку, дай мені руку. Ні, руку. Пішли, я бери я подушку. Умоляю, бери, так, бери, нельзя пішли. Жити. Ти розумієш, що так не можна жити? Так нельзя жити. Ні, це так треба жити, тільки так. Ти не розумієш, це життя. Це життя, спробуй. Спробуй, ти все одно вмираєш. Ти одною ногою вже в могилі. Ну спробуй. Давай пішли зі мною. Я тебе серйозно говорю. Ні, тільки подожди. Зі мною. Давай ти спробуєш мою життя. Життя полупокойника, я серйозно говорю. Давай. Ну давай, если я реально умру, я вот умру ну, скоро, вот. Давай. Спробуй, просто спробуй зі мною. Відчуй. Полетіли. Відчуй це життя. Ти. Спасибі це все нахер. Ой. Хер это же не ругательство, ты знаешь, да? Да. Можно старый дрочила, я упущу да, этот момент? Хотя я могу серьезно сказать. Без старого просто. Да. В руках держи хрень и пошли. Да не, нормально. Эту хрень держи в руках, пошли. Эту хрень я держал, и пока Макс курил, я киношку снимал. Люди ждут. Эх, но я в кадре курил. Сигару. Взял сигару, разжег. Да. Камера не выключалась. Ну и что? Отлично, готовы? Да, все. Да ладно, серьезно? Да. Блин, да а что? Я там хрень говорила. Я там полную хрень говорила. Какую? Прекрасно говорила. Отлично. Давай, давай, давай. Готовы? Давай, давай, давай. Давай. Ты давай. На так вот. Давай. Давай. Внимание. Давай. Внимание. Камера. Мотор. Нет. Так. Так. Вони довели, що вони справжні чоловіки. Ти пойми, давай, давай зі мною. Ні, это, це пошли, життя. Дай мені вторую руку, пошли, ні, я тебе дуже ні, прошу. Бери, серйозно, подушко. Я тебе умоляю, бери, не надо пішли так. Пішли зі мною.
так потрібно жити, тільки так, ти розумієш? Це життя! Подожди, це от життя, ти мені це справжнє життя! Ти мене послухай! Пішли зі мною! Я завтра дам коньки, я завтра, ну я хочу дожити цей один день! Ні! Так, проживи як я хочу так. жити! Проживи його так, і ти відчуєш, що це життя! А ти мені подариш себе? Ти одною, ти мені ногою в могилі! Себе. Тобі мені нічого кричати! Себе. Ти мені себе подариш? Так. Пошли. Може, дрочило вставити ось це на цей момент. Та все одно, ну да, я хотіла так. Так, зараз буду я кричати. Попробуємо дружку зрішити. Да. Просто пока ось ми зараз говорим, да? Ми дружку слышимо все. Сердце бьется. Это слова Юрия Рогозы. Можно чуть-чуть их... Сердце бьется. А сердце бьется, умоляю. Поехали, камера поехали, выключена была, я надеюсь. Так, давай. Внимание. Все, поехали. Камера. Мотор. Нет! Так, Боже. Так, вони довели, що вони справжні чоловіки. Давай. Давай, бери подушку і пішли зі мною. Це сумасшествие. Це сумасшествие. Дай мені руки, руки. Ні. Пішли зі мною. Пішли, відчуй це. Так не можна жити. Тільки так можна жити. Тільки так. Це не життя. Спробуй. Ти одною ногою в могилі вже. Ти телепень, ти дурень! Пішли зі мною! Я хочу дожити цей день, год! Я хочу її сам дожити! Навіщо тобі це? Ти мені скажи, навіщо? Ти можеш завтра здохнути! І що? Ти не відчуєш цього кайфу життя! Пішли зі мною! З тобою! Пішли, ти не пожалкуй! Зі мною! Пішли! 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 Попробуємо чи не треба? Все одно, нам все одно. Що не треба, в принципі, так? Ні, на крупники можна ще... На крупники, так? Или ми на крупники? Так, ви на крупники. Давай на крупники, все. Зажарить. Ще раз на крупники. Ні, був вже середній, а тепер іди сюди. Сюди. Да, вот тебе, якщо потрібно. Не снести эту хрень. Не стесни эту хрень. Мотор. Ні! Так, вони довели, що вони справжні чоловіки. Пішли. Тепер наша черга. Давай! Давай, пішли зі мною. Пішли, бери подушку. Бери, пішли зі мною. Так жити, ти пойми. Так потрібно тільки жити. Тільки так, в цьому життя. Ти не розумієш, ти завтра помреш. Чи післязавтра, немає різниці. Ти мені опять напомнила об этом, да? Так. Спасибо тебе. Так, щоб ти знав, що там справжнє життя. Можеш понять, що я хочу дожити цей год хоча б. Навіщо тобі? Или полгода. Навіщо відчути цей кайф, кайф життя? Ти не розумієш, це кайф життя. Це просто життя. Воно як секунда. Це божевілля, ти повинен це відчути перед смертю. Пішли. Пішли зі мною, пішли. У нас всіх накажуть. Так давайте не прострем эту жизнь. Давайте снимем кино и оставим хотя бы какую-то лепту. Это те, кто остались. Алексей Артемчук. Девушка-студентка Картон Татарова, первый курс. Профессионал в своем деле и актер нашего славного нового кино. Нет, театра это тоже. Так, а это же порнофильм будет, да? Там будет дублер? Камера? Мотор? Нет! Так, вони довели, що вони справжні вояки. Тепер наша черга. Держи подушку. Держи подушку, тепер наша черга. Пішли. Куди ми підемо? Пішли дратися подушками. Навіщо нам братися подушками, коли я не можу дратися? Доведи, що ти справжній мужчина. Тобі вже нічого теряти. Пішли. Внимание, камера. Мотор. Ні. Так, вони довели, що вони справжні вояки. Тепер наша черга. Держи подушку. Держи подушку, я чекаю. Ну, віддай сюди. Пішли. Дай руку, пішли. Доведи, що ти справжній мужчина. Не треба, зачем мені? Тобі вже нічого теряти. Ти дрочила. Пішли. Так, хватить. Що сказати про ліфт? Вже?
Хочу передать привет всем, всем, кто прошел в кастинге, знаете. Очень было интересно, мы даже не надеялись, что кто-то пройдет на самом деле. Что-то было, боялись, что у нас нету актрис. Но Юра Рогоза, я тебе скажу, у нас есть таланты. И мы даже еще будем отбирать, и даже начиная сомневаться, кто из них действительно пойдет на главную, кто на второстепенную. Вот. Не отвлекайте меня. Вот. И даже ответ наш для монтажа специально. Я боюсь. Нет! Я боюсь, я не пойду с тобой. Выключал. Жаль. А теперь мне ответ мой вам, девочки. Запомните, я могу прыгнуть и без парашюта.